Віктор Нестерчук разом із сином працює на полі у Котелевській громаді. Від 7-ї ранку озимою пшеницею вони засіяли більше 20 гектарів площі. По-разному було. Було 30-25 гектарів. Він сіє, а його, наприклад, зерно як закінчується, машина під'їжджа, заправляє банки і зерно, і ми долі сіємо. І моя ще основна робота – дивитися, щоб зерно ще сипалося по тукопроводам. На тракторі з культиватором працює Сергій Близнюк. Він готує ґрунт під майбутні посіви. За день обробляє понад 40 гектарів поля. Стоять 5 лап, сплошна культивація, боронки і катки, 8 метрів зафату. Підсіялку робимо, як положено. Озимими культурами на підприємстві, де працюють чоловіки, планують засіяти понад 1400 гектарів землі, каже агроном Олександр Вартилецький. На сьогоднішній день ми посіяли вже в господарстві 600 гектар озимих культур, тобто озимої пшениці 600 гектар. Посіяно озимий ячмінь на площі 80 гектар. Посіяний озимий ріпак на площі 185 гектар. І ще в нас буде, плануємо сіяти озиме жито на зелений хурб і озиме тертікале буде в нас посіяно. Сіяти озимі культури тут почали на початку вересня, розповідає агроном. На полях господарства працює 3 бригади, де близько 20 людей і десяток машин. На сьогоднішній день строки, звісно, рекомендовані більш пізніше трішки сіяти, але так склалося, що у нас недавно пройшли дощі. Волога в ґрунті є, площі готові, ми сіємо. Я сподіваюся, що числа до 20-го, до 25 вересня ми повністю закінчимо основні наші посіви основних наших площ. На Полтавщині цьогоріч озимими культурами мають засіяти 263 тисячі гектарів землі, розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій. Це стільки ж, як і минулого року. Озимої пшениці 246 тисяч га. Озимого ячменю – 10,5 тисяч га, і озимого жита – 6,5 тисяч гектар. На сьогодні вже засіяно 15% запланованих площ, або 38 тисяч гектар. Крім того, завершено посів озимого ріпаку. За словами Олега Палія, завершити посівну кампанію в області цього року планують до початку жовтня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.